Черговий арт-об'єкт у Краматорську створюють київський художник Сергій Лаушкін та закарпатський скульптор різьбяр Міклош Штець. Майданчиком для творчості обрали двоповерхівку, гаражі та паркани на вулиці Ярослава Мудрого. Більше розповість Надія Задорожня. На задній стіні гаража по вулиці Ярослава Мудрого двоє митців із Закарпаття та Києва завершують мурал, що назвали «Родина». Над ним працювали 3 дні, малюють акриловою фасадною фарбою. Картина означає рід, який символізує родинне життя. Це такий народний стиль, бачите, коні, візок, на якому їздили. Раніше такий стиль, який відображує наше життя наших пращурів наших. По завершенні муралу митці продовжать розмальовувати цей паркан. Одну його частину ще ґрунтують для подальшого розпису. Ми робили цю роботу втрьох. Ще був з нами, окрім Мікоша, мене, ще був Олександр Чугорка, член спілки художників України теж. Він живе в Кам'янському. Зробили 3 птаха, жовтий, синій і помаранчевий, а потім ще бірюзового. І вийшло у нас 4 пори року. Ми даємо волю своїй фантазії, і щоб воно було яскраве, щоб людям настрій підіймався. Міклош Штець та Сергій Лаушкін у цьому дворі працюють з 6 вересня. Спершу розмалювали стіну двоповерхового будинку. У слов'ян був такий обичай навесні випускати птахів. Ми взяли це за основу і зробили в такому сучасному стилі, зробили цей композицію з птахами, з квітами, з метеликами. Тут навіть улітка є, равлик. Сонечко, в такому плані. Тут дитяча площадка, так що, щоб і радувало дітей, і по кольору, і дорослим теж, і взимку буде їм тут вже тепліше. Розчищали поросли, сміття вибирали. 2 дні, 2 самосвали мусору. Але 3 роки тут було, ми менший куточок розчищали, було 3 самосвали мусору. Не мусору, сміття. А зараз є прогрес. Прикращуємо якість в місті, життя свого, сусідів, підприємства. Завершити роботи та відкрити арт-майданчик планують до Дня міста 22 вересня. Это на наших глазах все появлялось, и мы смотрели, видели, как оно рисовалось. Мы сначала угадывать пытались, что же это будет, а теперь вот уже готовая картина. Приятно еще и в том смысле, что с ребенком можно это рассматривать. Ребенок цвета может, а не конкретные цвета. Да, зеленый – это зеленый, не расплывчатый какой-то. Конкретные фигуры можно увидеть, узнать, что это. Вот в этом смысле тоже интересно, кроме того, что это украшает вот этот уголочек, этот двор. Надія Задорожня, Євген Янько, «Події».